Ботине на Запоріжжі перейшло в сіру зону, але воно не захоплене. Про це заявив заступник командира бригади 65-ї окремої механізованої бригади Тарас Михальчук. За його словами, підрозділи Збройних сил України тримають оборону в окопах. Будинків в селищі немає. Нагадаємо, так званий Роботинський виступ має значне стратегічне значення в контрнаступі Збройних сил України. Минулого року мав, і одним з головних його здобутків він руйнував захисні порядки окупантів. 22 липня минулого року боєць 47-ї бригади на псевдо «Маестро» встановив в селі український прапор. 13 травня цього року військовий аналітик «Більд» Юліан Рьопке повідомив, що росіяни знову контролюють село. Але ситуація в Роботиному залишається динамічною по цей день. І що й засвідчив заступник командира бригади Тарас Михальчук.